У Запоріжжі переселенці можуть отримати гроші на оренду житла. Така допомога надається внутрішньо переміщеним особам, які проживають в місцях тимчасового поселення, зокрема в гуртожитках чи модульному містечку, та мають статус ВПО не більше 30 днів, розповів координатор проєкту «Грошова допомога та стійкість для України» від Карітас Запоріжжя Петро Смоляк. А також мати критерії вразливості, а саме багатодітна родина, це літні люди 55+, це вагітні, це важкохворі люди з обмеженими можливостями. Дохід таких людей не повинен перевищувати 6318. Виплати здійснюються в двох чергах. Перша черга надається на 3 місяці. В дану суму входить це кошти за оренду житла за 3 місяці. Потім компенсація на комунальні послуги в розмірі 2000 гривень в зимовий період. І також стартові. Це кошти, які передбачають розхід на тих самих ріелдерів, на переїзди, на, тобто, незаплановані витрати. За словами Петра Смоляка, через 3 місяці родина може продовжити оренду житла з компенсацією ще на 90 днів. Комісія соціальних працівників навідає цих людей, переконається, що вони дійсно проживають в тому поміщенні, яке орендують, і надасться друга виплата, яка також складає, це є кошти за оренду житла протягом 3 місяців і 2 місяці за комунальні послуги. Максимальна сума допомоги на місяць становить 11 тисяч гривень, каже Петро Смоляк. Прийшла людина, ми її приймаємо, вона сідає, ми просимо в неї паспорт, ідентифікаційний код, довідку переселенця, рахунок з банку. Якщо є якісь вади, то це захворювання, інвалідність, вона може предоставити нам документи. Людина оформлює у нас заяву, в цій заяві пише свої дані, потім ми оформлюємо її все в планшеті, все фотографуємо. В Києві вирішують і дають відповідь нам. Потім заключається договір між особою, яка орендує, і той, хто надає в оренду. Разом з тим документом людина приходить сюди. Заключається трьохсторонній договір між Карітасом Запоріжжя, Карітасом України і бенефіціаром, що він буде орендувати дане житло. І тоді здійснюються виплати. Петро Смоляк каже, таку грошову допомогу можуть отримати 125 сімей у Запоріжжі. Нині заявки подали 30 переселенців.